Вітаю, друзі. З вами Максим Казаров. Шановні глядачі мого каналу, шановні українці, дякую за підтримку Збройних сил України. Ми вже назбирали 50 тисяч гривень. Мета збору 200 тисяч гривень на безпілотники для наших спецпризначенців, які виконують бойові завдання на передовій, а також. В тилу ворога. Три найбільші донати 700 гривень від пана Станіслава. Від пана Миколи 298 гривень 46 копійок. Та 200 гривень переказ через мобіль Бенкінг. Не вказано ім'я. Разом до перемоги. Ну що ж, друзі, робимо все можливе, щоб протистояти антинародній. Банді при владі, яка затягує зашморг на наші з вами шиї. Тепер боремось з тим, щоб влада не підняла українцям комунальні тарифи, бо вже проплачені експерти з кожної праски віщають нам про те, що економіка України не справляється. Ой! Тарифи не такі, як і в Європі. Треба підіймати, бо інакше не виживемо. Куди йдуть кошти, які ми платимо, яка собі вартість послуг, звісно, влада нам не скаже. Але та, як крадуть в три горла і деруть останні з кишені українців, звісно, в бюджеті нічого не лишається. Що треба робити? Правильно, залізти. До нас в гаманець і помацати, чи нема там зайвої гривні. З тим, з тим щоб це вкрасти. І нащо ті підняття середньої заробітної плати, якщо ви все потім дістаєте через комунальні послуги, через інфляцію? Ну тобто, що, що дає це підвищення? В підсумку з кожним роком ми живемо все бідніше і бідніше, але тарифи треба підіймати. Міненерго активно розглядає питання щодо підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів. А, була пропозиція це зробити ще восени минулого року, але політично було прийнято рішення. На сьогодні питання розглядається. Можливо, навіть за 2024 рік підняття тарифів на електроенергію буде проведене двічі. Але перший етап це 1 травня або 1 червня. тарифи на комунатарифу на електроенергію підніму середньому до 3,5-4 гривень. Також в минулому році, наскільки я знаю, в тому ж знак Нафтогазі і «Міненерго» розглядалось питання щодо підняття а, тарифу на газ. Знову ж я не я не стверджую, що 100% це буде прийнято, але я знаю, що вивчається питання підняття в середньому десь на гривні під лопівториф. Сьогодні ми платимо з вами 7 ,96 гривень. 96 копійок, Це вартість газу, яку відпускає Нафтогаз. А розглядалось питання 9-9,5 гривень. Якщо вартість електроенергії для побутових споживачів зросте з 1 травня або з 1 червня, це автоматично підніме вартість обслуговування багатоквартирного будинку в середньому на 10-15 Тобто, крім того, що зросте вартість електроенергії, зросте і вартість обслуговування багатоквартирних будинків. А якщо вартість газу зросте, це автоматично підніме тарифи на теплопостачання і на гарячу воду, тому От, так, пис... так. А чому обумовлені такі е, можливі підвищення комунальних послуг? Ну, загорі на те, що цю зиму ми проходили завдяки нашим, е, наш, нашим видобуванням газу, я пам'ятаю, ці згадки були, що от це велике досягнення. Тож що змінилося? А, нічого не змінилось. Ви абсолютно праві, і фактично нам вистачає. Вроді як нам повинно вистачати газу внутрішньої добичі для того, щоб покрити е, все споживання угу. газу для теплокомуненерго, для споживачів. Але ми рухаємося до Європи. І більшість тих, хто, скажімо так, керує отраслю, вони бачають, що е, ну, на сьогодні Європейська ціна газу. 어, трошки приблизно 300 доларів, скажімо, скажем 300 сказати, евро. що це вимоги, які передбачені для нашого вступу в Євросоюз. Uh, ну одна із uh, це не не можна сказати, що вимог. Але якщо ми будемо об'єднуватись повністю з євросоюзом, то це uh, неминуче, неминуче буде да, зрівняння цін як на електроенергію, як на газ, це буде неминуче. Ми не зможемо по іншому. Неминуче підвищення цін на газ, неминуче підвищення цін на електроенергію. Ми об'єднуємось з Євросоюзом, а зарплатня не буде об'єднуватись з Євросоюзом, щоб ми отримували там по 2 по тисячі євро на місяць. Тоді платити європейські тарифи зможемо. Ну а так, зарплата країни третього світу, тарифи старушки Європи, одні з найбільших в світі. Ну, щось якось воно, дебет з кредитом, не сходиться. Але вже нам докладають в комунальних підприємствах: ми навчились відключати споживачів від води, від каналізації, від електрики. За борги без води та каналізації. Відсьогодні водоканали почали відключати злісних неплатників. На Кіровоградщині споживачі завинили понад 184 мільйони гривень. Протягом минулого місяця комунальники вмовляли людей сплатити чи реструктуризувати заборгованість, нині ж взялися за відключення. Як це відбувається? Кореспондентка ТСН Олена Шворак бачила. Поки контролери ходять по квартирах і намагаються все ж таки домогтися. Погашення боргів від жителів цього будинку, а то хлопці вже на даху тут розгортають свою систему і почнуть відключати каналізацію. Запускається приспособлення крок. По камері ми бачимо, куди нам Відключаємо Підключаємо за день від 5 до 7 адрес. У цьому будинку сьогодні відключили від каналізації 17 квартир для того, щоб прибрати того крота, якого опустили у каналізаційні труби. Мешканці повинні звернутися до водоканалу і заплатити мало того, що суму боргу так ще й майже 5 тисяч гривень за підключення. Ось так відключають воду у приватному секторі, тут просто розривають величезну яму і е е глушать трубу водопостачання до цілого будинку. Ну і як це назвати? Просто знущання над українцями, над бідними українцями, які не можуть платити за комуналку? Ну, нема грошей, а візьміть кредит, реструктуризуйте борг. Через банк, будь ласка, і заплатіть комуналку. Ти платиш за комуналку, а потім до тебе колектори банківські приходять і також діють незаконно, бо колекторська діяльність заборонена. А вони ходять, дзвонять, залякують. Та люди браді платити. Нема чим платити, нема грошей, нема роботи. Якщо є робота, то зарплатня не дозволяє платити так звані європейські тарифи. Ні, ну звісно, там. Керівництву в нашій енергетичній сфері, там видніше, вони отримують мільйони доларів за зарплатні в місяць. Вони дивляться картину платіть. Ні, відключимо. Так ви відключите півкраїни. Хто платити буде? Ніхто не може платити. Ви навіть переселенцям, поговоримо пізніше, виплати скоротили. Я розмовляв з людьми, вони плачуть. Ці гроші були так необхідні, все повідключаємо, все знищимо, зробимо з українців бомжів платіть по європейських тарифах. Я щось не бачу, щоб бюджетники отримували європейські зарплатні. Ну давайте вчителю 2000 євро поставимо зарплатню і потім скажемо плати за комуналку, то він з легкістю заплатить. А коли там 12 тисяч гривень а за комуналку приходять в зимовий період по 8 тисяч гривень. А ще в тебе діти, а ще в тебе батьки з пенсією мінімальною. Хо -хо. Як тут вижити? Та ніяк? А владі плювати? Субсидії. І ви ті субсидії спробували потримати. Вони роблять все, щоб людина не отримала субсидії. Ви думають якихось жильців, неіснуючих, які давним-давно не проживають, але прописані. Все, в субсидії відмовлено. А що робити? А робіть, що хочете. Ми. Вам все відріжемо, заблокуємо ваші картки. Дійшло до того, що був величезний скандал, банки почали пенсійні картки блокувати. Ви розумієте, мерзотники, що робили? Ну і ми підняли галас. Вроді би на сьогодні ця практика була відмінена тільки після скандалу, по-інакшому вони не розуміють. І от той шмигаль стоїть за всім тим бізумством, божевільним. І коли я проводжу опитування на своєму ютуб-каналі, 85% виступають за негайне звільнення Шемигаля і відкриття по ньому карної справи. Але він при владі, але він на посаді прем'єр-міністра. Я так розумію, він прекрасно знає табличку множення на крові українців і прекрасно знає табличку ділення для тих, хто його поставив, хто його. Курує. І ділиться він не з простими ж українцями, а з керівництвом держави та олігархами, які дали Адабрямс на його призначення. А ви знаєте, чому взагалі потрібно ще додатково підняти вартість комунальних тарифів? Візьмемо енергетику. А знаєте чому? Тому що Рінатіку Ахметову замало. Тому що баригам. Приватному великому бізнесі замало доходів, і вони розробили багатомільярдні схеми. Про одну з таких схем вам зараз розкажу: як Україна втрачає мільярди на енергетичних тарифах розслідування КП -ЮІ. схема афери. Схема, як і у всіх подібних аферах, дуже проста. Протягом останніх років підприємці масово підключались до мереж операторів систем розподілу під виглядом побутових споживачів. Тобто, не готель чи офіс отримує електроенергію, а рядовий споживач. Чому афера стала можливою? Як зазначають через бездіяльність та відсутність регуляторних рішень з боку НКРЄ КП, і дуже схоже на те, що цю бездіяльність добре оплачують. При цьому одними із тих, хто має вигоду, виступають представники операторів систем розподілу, які за відкати закривають очі на споживання пільгової електроенергії. Фахівці. Кажуть, що на початку поточного року контролюючими органами у ході перевірок вже виявлено численні факти приєднання торгово-офісних та готельно-ресторанних комплексів за побутовими тарифами на території цілого ряду областей. При цьому більшість таких схем безперешкодно функціонували не один рік. От так одна з афер, яку викрили журналісти. На мільярди і ще мільярди. Бюджет недоотримує. Звідки взяти гроші? Ділки заробили, а компенсувати тож треба. В держави грошей нема. Там вже своє все розікрали. Залазять в гаманець простого середньостатистичного українця. Плати. Плати за тих барих, яких ми покривали. І знаєте, вони як. Як мінімум двічі збагачуються. По-перше, отримують зарплатню, по-друге, отримують відкати. А нас двічі обувають. Коли ми їм платимо зарплатню зі своєї кишені, бо це зарплатня для держслужбовців, це наші з вами гроші. І по-друге, коли вони отримують відкати, в бюджеті не вистачає коштів, і нам кажуть, а ви доплатіть. А що це за така комунальна сфера? Численні порушення? Це ж держслужбовці. Це справа ДБР. Ті держслужбовці, що дрібніші, і справа НАБУ Там же керівництво. Мільярдні афери? Жодної справи, жодного підсудного та жодної підозри. Я до сих пір не розумію, ну як. Міжнародні наші партнери могли вибрати керівництво НАБУ. Там шість представників міжнародних організацій, наших донорів, представників послів G7 обрали людину, яка нічого не робить. О палець опалець не вдарила, лише їздить до Америки і кладе там звіти нашим партнерам, як НАБУ прекрасно працює. А ми з вами ж то бачимо, що НАБУ не працює. Ми прекрасно бачимо, в нас же очі є, ми ж не сліпі. Ми бачимо ті афери, ті мільярдні схеми. В енергетиці хто зараз править балом? Шурма, замісник Офісу президента. Хто таке Шурма? Це менеджер Ахметова. Так, я не буду сперечатись: Шурма прекрасний економіст. І ми з ним пересікались по. Справах державних стосовно розбудови економіки України ще перед виборами, коли був круглий стіл для експертів, прекрасний економіст. І такі самі прекрасні рішали, і такі самі прекрасні в лапках корупціонер, який має вигоду, який знає, як все зробити, як знає, як підчистити, не лишаючи слідів. Великий професіонал. Ну, Ахметов інакших не бере. І зараз шурма продовжує діяти не тільки в своїх інтересах в енергетиці, а й в інтересах великих гравців, в тому числі свого бувшого, не знаю, як там зараз, патрона Ріната Ахметова, збагачуючи його. А ми, а ми як лохи, за все платимо. Сумно. Ну, але ж колись потрібно цьому край покласти, і ми з вами обов'язково. Мусимо оті всі схеми записати, занотувати, а потім всіх тих мерзотників притягти до карної відповідальності, щоб жоден не втік. Продовжимо про Набу. Продовжимо про ДБР. Хочу вам показати гучні справи за. Декілька років ну гучні справи гриміли, НАБУ фільми знімали. Казали: от-от корупціонери будуть у візниці. По жодній справі руху нема. Не сидить поки що ніхто. Резонансні справи про корупцію та розкрадання під час війни. Неякісні бронежилети на 16 мільйонів євро. Та 17 мільйонів гривень у заступника міністра оборони. Справа встала. Справа бізнесмена Ігоря Гринкевича: всі сидять, а збитки у мільярд гривень не відшкодовано. Ну, як сидять? Сидять в СІЗО без вироку суду. Там більше, ніж мільярд, півтора мільярда гривень по контрактах. Ніхто не відшкодував. Військом Борисів сидить у СІЗО, слідство йде своїм ходом. Слідство продовжується. Йому нема ані кінця, ані краю. Екс-голові Нафтогазу Андрію Коболєву загрожує 12 років ув'язнення. Вищий антикорупційний суд відпускає Коболєва за кордон з 26 лютого вже мав би повернутися. Ну, ні слуху, ні духу. Екс-глава Верховного суду Всеволод Князя вивчає матеріали слідства. Попався на хабарів 3 мільйони доларів. Вироку суду нема. Вивчає матеріали слідства, буде до пенсії вивчати. Замість 100 тисяч мін для ЗСУ збитків в 1,4 мільярди та 5 арештованих. Вироку нема. Золоті яйця по 17 гривень. Є справа, але підозрюваних немає. Державна земля та компанія МакПо. Те ж саме. Угода на 1,5 мільярди підозрюваних немає. І це не весь перелік. Тих справ жоден не сидить, мерзотник. Ну тут же треба не тільки бити тривогу, тут треба бити в набат. От результат діяльності антикорупційних органів, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Вищого антикорупційного суду. Нема жодного вироку, або справа не доходить до суду. Або доходить до суду і розвалюють прокурори обвинувачення, або розвалюють судді. Або всі разом роблять так, щоб справа затягнулася, і про неї забули. А там якийсь умовний термін покарання і якийсь там штраф символічний. Отак. От а скільки справ? ДБР цілі фільми знімають. Там Голівуд позаздрить, як вони беруть, як обшуковують приміщення, простирадла з грошима. Потупив очі, стоїть підозрюваний, якому і вручають підозру. І все. Може, треба розказати нам з вами секрет правоохоронним органам, антикорупційним органам? Це тільки перша частина, те, що ви робите. Ви мусите знімати фільм, коли підозрюваний за гратами, коли є вирок суду. Тоді можете в голівудській манері все це знімати зі спецефектами, красочно. ми вам ще зі своєї кишені гроші виділимо за прекрасну роботу. Але те, чим ви займаєтесь, воно ні в які вже рамки не лізе. Я би давно би керівництво НАБУ та ДБР би звільняв, би, гнав би разом з детективами, які нічого не хочуть робити, тільки набивають свої кишені. А було б цікаво так просто. Да? От є справа. Є підозрювани, є детективи набу, є прокурори, є судді. Якщо справа не, не рушиться з місця, якщо підозрювани, не опиняються за гратами, відкупаються чи щось стається, вся ця вертикаль, антикорупційна, суддівська, прокурорська, сідає у в'язницю замість підозрюваного в корупції. Ой, було би цікаво, ой, слідство б швидко йшло, ой, там би. Був би вирок за вироком справедливий. Бо якщо б вирок був би несправедливий, вся ця вертикаль також би сідала у в'язницю. І країна би по-іншому зажила. Всі справи пішли б угору. І наші бали в рейтингах світових стосовно сприйняття корупції, пішли б вгору. Не 36 нещасних балів зі 100 було, а було б 90. як... Провідних країн світу, які борються з корупцією. Але нікому то не треба. В тій системі можна лише виживати корупціонером. Інших система викидає. Ви зарплату мерів бачили під час війни? Я вам зараз покажу. І я вже показував вам. Як заробляють депутати, Я, які автопарки в чиновників, скільки в них земельних ділянок, там по 2000 гектарів і вище, скільки заробляють в апараті ради, скільки заробляють міністри, секретарі міських та обласних рад. Мільйони гривень в місяць, якісь божевільні зарплати. І от ще одна статистика. Скільки зарплати у мерів України під час війни? Ну, себе вони не образять стосовно фінансів. Хтось виписує собі по 2 мільйони гривень зарплатні на рік, хтось поскромніше мільйон гривень. Але ж це все одно величезні зарплати. Ну навіщо бути такими цинічними людьми? Ми ж прекрасно знаємо, як грабують країну. Ми ж прекрасно знаємо про місцеве самоврядування. Ми прекрасно знаємо, кожен житель міста знає, як грабує його та місцян. Мери, обласна рада, міська рада, премії і зарплатні в міських радах, в апараті, в обласних радах. Ну ми ж все це знаємо. Так навіщо ви собі такі зарплати виписуєте? Ви грабуєте на сотні мільйонів доларів кожне місто? Ви заможні люди? І так плювати в обличчя тих, хто вам вибрав, вас вибрав. Ну, питання тут до людей, як ви їх вибрали? Ну, але то вже інше питання. Будемо вважати, що задурили обіцянками людям голови і проникли до влади. Ну, Але ж тут НАЗК має відпрацювати Національне агентство по запобіганню корупції. Ну, мають бути обмеження по заробітній платі. Ну, хоча би дві. Середні заробітні плати по країні. Скільки там? 19 тисяч гривень намалювали, ну 40 тисяч гривень. Все. Це максимум, що можна на сьогодні платити держслужбовцю. А якщо платити йому більше, то це несправедливо. Ну, погоджуйтесь. Абсолютно, я з цим погоджуюсь. А деякі кажуть, якщо платити йому менше, ну не платити. Як в Європі, знову, як в Європі, то будуть красти. Послухайте, ще раз скажу: висока заробітня плата це не запобіжник для корупціонера. Ну, приведу найпростите приклад: прийшов до вашої квартири грабіжник. І ви, а вас вдома немає. І ви, ну, ви здогадуєтесь, що прийде грабіжник. Ви грабіжнику. Перед дверима кладете 10 тисяч доларів і кажете, шановний грабіжник, візьміть 10 тисяч доларів, але не заходьте в квартиру відкриту нашу, та? і не грабуйте нас. Що станеться? Грабіжник візьме 10 тисяч доларів, проникне в квартиру і все винесе. Якщо ніхто корупціонерів не лапає за жабри і не саджає, ну будуть красти все, що погано лежить. І таке саме було б в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Германії. Там просто є правоохоронці. І якщо ти вкрав, ти сів. Все це правило на Заході залізно працює, просто залізно. І ми мусимо також зробити все від нас можливе, щоб кожен корупціонер, якщо краде, дрижав, покривався, беручи хабар холодним потом, розуміючи, що його доженуть. Не зараз через рік, не зараз, через 5, через 10, через 20, щоб він держав до кінця життя, а не так, як нас прописали. Ага, вкрав. Ну там пару років пройшло. О! Термін давнини сплив. Все вкрав забули. Такого не має бути. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.